Сьогодні у Чернівцях стартував юнацький чемпіонат України з шахів. Це фінал серед юнаків та дівчат вікової категорії 14 років. З-поміж усіх учасників за перемогу боротимуться і двоє буковинців. А розпочиналися ці довготривалі змагання з першого і основного виду чемпіонату – класичних шахів. У просторі і світлій залі для шахістів це важливо. Офіційна церемонія відкриття фінальної частини юнацького чемпіонату України, який знову приймає Чернівці після успішного минулорічного дебюту. Чернівці добре зарекомендували себе минулорічним фіналом, тому дитячо-юнацька комісія надала їм право знову провести чемпіонат України. Якщо добре проведуть цього року, то ще й наступного року дадуть провести. Тільки, мабуть, вже доведеться 16 років брати, я думаю. Стартовий і важливий для кожного перший тур розпочинає за шаховими столами 12 фіналістів, як у дівчат, так і юнаків. Турнірна дистанція довготривала у часі, тур за туром, день за днем. Колова система проведення чемпіонату з класичних шахів дається непросто, тим паче ще зовсім юним, серед яких і двоє буковинців – Настя Тимкул і Олексій Білич. Рівно рік тому назад Чернівці вперше приймали чемпіонат України до 14 років, і цьогоріч ми знову виграли тендер, бо це не просто якесь є бажання, це кожна організація, яка хоче проводити такого рівня змагання, приймає участь в тендері, і знову ми виграли, і цьогоріч вдруге приймаємо такі статусні змагання на Буковині. Ми підняли високий рівень планку, і цьому році провелося чемпіонати в Україні краще, ніж того року. І тричі ці опен зробили літом у липні місяці у нас, і будемо в цьому році робити. І люди вже починають привикати, що є на Буковині шахи. Завершується фінал українського юнацького чемпіонату з класичних шахів вже наступного тижня, 9 лютого, 11-м заключним туром. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».